Добрий вечір. Гаряча лінія в ефірі телеканалу Миколаєві. Сьогодні ми поговоримо про державну допомогу, субсидії і пільги. А розмовляти на цю тему ми будемо з Тамілою Сербульовою, заступником директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Доброго вечора. Ми раді вітати вас в нашій студії. Пані Таміла, ну спочатку хотілося поговорити про те, які зміни відбулись останнім часом у наданні державних допомог. Якщо відбулись, то які саме? Ну, зупинимося на змінах, які взагалі відбулись з 1 січня цього року. З 1 січня змінились і розміри, і порядок надання таких видів допомог, як допомога одиноким матерям і тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. А також з травня місяця перераховано всі державні допомоги в нових розмірах. Це тому, що підвищились прожиткові мінімуми. Також ми будемо їх перераховувати ще автоматично з 1 грудня, тому що по закону України про державний бюджет змінюються прожиткові мінімуми в цьому році двічі, це з 1 травня і з 1 грудня. Також удосконалено надання субсидій, ще більше удосконалено надання субсидій. В серпні місяці урядом прийнята постанова, якою підвищуються розміри на придбання твердого палива та скрапленого газу. І всі субсидії, цей вид субсидій буде перераховано з 1 січня. Тобто були вони нараховані в старих розмірах і будуть перераховані вже в вересні місяці на підвищені розміри. Також відбулись зміни щодо обліку внутрішньопереміщених осіб. І хочу звернутися до всіх отримувачів державних допомог одиноких матерів, тому що зараз багато отримувачів, які, скажімо так, не зрозуміли, що їм потрібно звертатись кожні 6 місяців. Тобто змінився порядок надання цього виду допомоги, тому що раніше особа могла звернутися до органу соціального захисту населення і призначити цей вид допомоги в мінімальному розмірі і отримувати його до того моменту, коли дитині буде виповнитися 18 років. Без звернень ця виплата йшла щомісяця. Тепер змінено порядок і призначення відбувається тільки з урахуванням сукупного доходу сім'ї за попередні 6 місяців і призначається на 6 місяців. Тобто, якщо призначено на 6 місяців, необхідно звернутись і надати знову пакет документів на наступні 6 місяців. Тобто, в залежності від прибутків сім'ї, нараховується і ця допомога. Вона може бути різною у кожної людини. Так, від прожиткових мінімумів і сукупного доходу. Скажіть, будь ласка, от у мене таке запитання. Це приклад з життя. Так, мої знайомі, батьки, ви говорили про те, що батьки, які ухиляються. А якщо мати вдруге одружилася, чи може вона розраховувати на якусь допомогу від держави? Або в цьому випадку вже, ну, так мовити, відповідальність за свою нову родину бере інший чоловік? Якщо дитина отримувала неповнолітня дитина і на неї отримувалась ця тимчасова допомога, або взагалі батько був записаний зі слів матері, тобто вона була одинокою матір'ю. І якщо другий шлюб і чоловік усиновлює дитину, то вона вже втрачає ці види допомог. А якщо вона дитина не усиновлена, то вона продовжує отримувати ці види допомог. Добре, дякую за відповідь. А якщо говорити про те, які взагалі є види державних допомог і скільки сімей в області сьогодні їх отримують? Відповідно до закону України про державні допомоги сім'ям з дітьми, налічуються такі види допомог. Це допомога при народженні дитини, допомога по вагітності та пологам, також це допомога одиноким матерям, усиновлення. Виплачується допомога дітям, які усиновлені і які перебувають під опікою та піклуванням. Також є допомога малозабезпеченим сім'ям, це відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Також органи соціального захисту населення виплачують допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Виплачується
допомога особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам, тобто особи, які не здобули потрібного стажу, скажімо, страхового стажу для призначення пенсії і є малозабезпеченою особами, можуть звертатись до органів соціального захисту населення і за отриманням цього виду допомоги особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Також є ряд допомог, це на ті доходи, допомоги, які надаються по догляду за інвалідами першої і другої групи, за особами, які досягли 80-річного віку, також за особами, які мають психічний розлад першої і другої групи. Чи є якісь зміни стосовно того, які документи подавати для того, щоб отримати всі ці допомоги? Зміни не відбувалися, так і є на сьогоднішній день. Особи звертаються за призначенням цих видів допомоги, заповнюють заяву встановленого зразка, заповнюють декларацію. Декларація про доходи та майновий стан, вона заповнюється відповідно тих довідок про доходи, які вони надають. Тобто за попередні 6 місяців беруться довідки про доходи всіх працездатних членів сім'ї. І справка про склад сім'ї. Ви говорили про те, що державна допомога при народженні дитини. Я, чесно кажучи, давно не відслідковувала. Я не знаю, які суми сьогодні сплачують. Коли я народжувала, було це 10 років тому. Це була на той час доволі серйозна сума. Сьогодні яким чином нараховуються ці гроші? І чи контролюєте ви, наприклад, або якісь установи, органи, як використовують ці гроші, тому що ми ж знаємо, що гроші отримують і дитина до інтернату. Розмір допомоги на сьогоднішній день – це 41 тисяча 280 гривень. І виплачується вона одноразово. Це зафіксована сума? Так, це фіксована. Перша, друга, третя дитина? Ні, цього вже нема. Тобто розмір допомоги для любої дитини в сім'ї, він залишається 41 280. І виплачується одноразово 10 прожиткових мінімумів, це 13 тисяч. І потім ця виплата продовжується протягом 6 років по 860 гривень щомісяця. Що стосується контролю за цільовим використанням цих коштів, так, це єдиний вид допомоги, який органи соціального захисту населення контролюють. Тобто ця допомога виплачується для дитини, тобто, щоб були надані всі умови для виховання дитини. Добре. І вона може бути припинена. А в плані того, якщо буде складений акт про те, що мати використовує неналежним чином, ця допомога може бути припинена. А були прецеденти? Так, в нашій області таких випадків дуже багато. Тобто ми контролюємо цей вид виплати, і якщо є випадки нецільового використання… Мабуть, разом з органами опіки, так? Взагалі є комісійно, так, може комісійно бути. Мати попереджується про те, що виплата буде припинена. Вона припиняється, і якщо вона змінює свій, скажімо так, своє життя і буде використовувати на краще, то в даному випадку допомога може бути поновлена. Але якщо за поновленням звертаються не пізніше 6 місяців після припинення. Добре, зараз останні 2 роки в Миколаївській області також є багато людей, які вимушені були переїхати з інших областей. Я так розумію, йдеться саме про Луганську, Донецьку області і, мабуть, про Крим. Так. Скільки сьогодні в області таких людей, які вимушені переселенці? І чи є якісь зміни в законодавстві щодо призначення щомісячної адресної допомоги таким особам? Таких осіб, ведеться облік цих осіб в нашій області на сьогоднішній день більше 8,5 тисяч осіб, які внутрішньопереміщені, зареєстровані в базі даних внутрішньопереміщених осіб. Це 5300 сімей. Більше 2 тисяч – це діти.
і десь така кількість особи, які отримують пенсію. Щодо змін у законодавстві, то урядом удосконалено призначення, ухвалив систему призначення, відновлення виплат. Це не стосується тільки адресної допомоги, а й пенсій, субсидій, державних допомог. Тобто для того, щоб подовжити, відновити якусь виплату, особа звертається до органів соціального захисту населення і після того, як складається акт матеріально-побутових умов проживання, виплата за рішенням комісії в кожному районі нашої області створені комісії по розгляду цих от питань відновлення виплат і призначення. І за рішенням цієї комісії відновлюються і всі види державних допомог, пенсії, і також призначається адресна допомога. А скажіть, будь ласка, певний час тому були проблеми з міграційною службою, я так розумію, саме через це і були внесені ці зміни, аби якимось чином спростити цим людям так. Можливість отримувати допомогу, так? Да, раніше органам довідка про те, що особа визнана внутрішньо переміщеною особою, була недійсна без штампу міграційної служби. З січня цього року це скасовано, тобто міграційна служба вже штампи не представляє, але органи соціального захисту населення протягом 6 місяців можуть перевіряти наявність даних осіб за місцем фактичного проживання, тобто місце фактичного проживання, склад сім'ї, тобто знято з органів міграційної служби проставляння штампів, довідки про взяття на облік вже дійсні безстроково, але будуть перевірки, тобто органам соціального захисту населення доручено перевіряти фактичне перебування осіб. Добре, а на що мають право ці люди і в якому випадку ви маєте право відмовити у наданні будь-якої допомоги? Ці люди мають право на всі ті пільги, субсидії, пенсії, державні допомоги, незалежно від того, внутрішньо переміщені особи вони, або вони мешканці нашої області. Тобто, якщо вони проживають в нашій області, вони взагалі стали мешканцями нашої області. Всі питання, які в них виникають, органи соціального захисту населення стараються вирішити. І припинення можливо в тому випадку, якщо визначено, що у особи є житло на території, житло. Да, так, власне житло не на окупованій території. Такі випадки на сьогоднішній день, на жаль, вже є. Тобто люди звернулись для призначення адресної допомоги і скрили той факт, що вони мають. А яким чином житло? Ви виявляєте, що житло є? Ви співпрацюєте з кимось? Ми не маємо доступу до цього реєстру, але на сьогоднішній день нас перевіряє фіскальна служба. А вони мають доступ до цього, да. І є факти на той період, що ми призначили допомогу, але людина скрила цей факт. Також скриття таких фактів, що мають на депозитних рахунках більше 50 тисяч гривень. А чи зобов'язуєте ви якимось чином компенсувати державі ті витрати, які понесли? В даному випадку дана сім'я повинна повернути ті кошти, які вона отримала. Так. А скажіть, будь ласка, як правило, так, ці люди винаймають житло. І, я так розумію, не всі погоджуються на укладання угоди про оренду житла. Про оренду, так. Люди, які не мають цієї угоди, вони мають право на допомогу? Або бажано і на субсидії в тому числі? На допомогу вони право мають, тому що вона незалежна від того, є договір оренди або його нема. А ось на призначення субсидії, отримання субсидії, ця сім'я вже права не буде мати, якщо договір оренди не заключений. І в даному випадку теж з 1 травня цього року внесено зміни щодо надання субсидій громадянам, які орендують житло. Тобто на сьогоднішній день вже орендарям вигідно, скажімо так,
заключити цю угоду, тому що люди, які сім'я, кількість, на ту кількість, на яку вона орендує житло, вона і може отримати субсидію. Тобто не на одного, хто орендує житло, а на всю кількість членів сім'ї. Ну, якщо ми вже заговорили про субсидії, то яка ситуація сьогодні в області? Адже з підвищенням тарифів, я так розумію, мала збільшитися кількість тих, хто звернувся по оформленню субсидій. Чи права я або ні? Ну, є велике збільшення. Якщо ми беремо до спрощеного порядку, то збільшення виникло велике. Майже в 5 разів збільшено отримувачів субсидій, якщо ми беремо в порівнянні до травня 2015 року. Якщо це серпень місяць, порівняно з минулим роком, 157 тисяч на сьогоднішній день сімей, які отримують в серпні місяці субсидію, це я кажу про субсидію і на житлово-комунальні послуги, і на придбання твердого палива і скрапленого газу, це майже в 3,5 рази більше отримувачів, ніж у серпні минулого року. Угу. Да. А як часто доводиться відмовляти людям і, власне, ну, які мають бути статки, які мають бути доходи так, щоб людина мала право на звернення до вас? Ну, в даному випадку я вважаю, що сім'я, незалежно від того, може вона обрахувати свій дохід або не може, на сьогоднішній день вже скасовано 10-15%, тобто це стали такий розмір. На сьогоднішній день кожна сім'я, в залежності від своїх сукупних доходів за попередній календарний рік, вона для неї обраховується відсоток, тобто цей відсоток для кожної сім'ї він різний. Буде різний, так. І якщо без звернення громадян до органів соціального захисту населення, на сайті міністерства є таблиця, відповідно до якої є і склад сім'ї, тобто кількість членів сім'ї, середньомісячний сукупний дохід, сім'я може обрахувати його сама. Ну, тобто родина сама може і зрозуміти, скільки вона повинна оплачувати услуги. Тобто, якщо це більше, то вона має право на субсидію. Ну, ми говоримо про спрощення. А що ж відбулось? Що не треба тепер робити? Ну, в даному випадку спрощення те, що раніше люди могли звертатись і надавати доходи за 3 місяці, якщо вважали за потрібне. Пенсіонери взагалі звертались з призначенням субсидії з доходів за 1 місяць, то тепер всі, незалежно від категорій, повинні надати органу соціального захисту населення і буде обрахована субсидія з урахуванням доходів за попередній календарний рік. Тобто, якщо це пенсіонери або люди, які працюють, скажімо, легально, то їм не потрібно надавати довідку, їм потрібно тільки вказати місце, де вони працюють, і або отримують пенсію. І органи соціального захисту населення запитують цю інформацію самі. Якщо ж це доход, який не проходить і не фіксується в податковій інспекції, то цей дохід необхідно надати вже довідками. Ну, я знаю, що є ще одна новація у вас в службі. Заявку можна подати в електронному вигляді. Так. Для цього взагалі не треба виходити з квартири, якщо ти вмієш користуватися інтернетом, то вперед, так? Так, ну в даному випадку ще потрібно мати свій електронний підпис. Якщо заява приходить без підпису, вона приймається в розробку, тобто по ній робляться запити, ми обраховуємо право, є право на субсидію, який розмір субсидії, але протягом місяця необхідно прийти до органів соціального захисту населення, засвідчити цей електронний заяву електронну своїм підписом і отримати повідомлення про призначення субсидії. Ну, в будь-якому разі так все одно простіше, ніж сидіти в чергах. Простіше. Скажіть, будь ласка, зараз багатьох громадян, які вже отримують субсидію, хвилює таке питання, чи необхідно повторно звертатися або автоматично органи соціального захисту перерахують все?
таким чином? Якщо це стосується субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, то звертатись не потрібно. Якщо сім'я вважає, що вона буде отримувати субсидію, субсидія буде перераховуватись автоматично і в разі підвищення тарифів, і на опалювальний, неопалювальний період. До тих пір, поки сім'я не вирішить, що вона не хоче її отримувати. Тільки по її заяві буде припинено надання субсидії. Що стосується субсидії на придбання твердого палива та скрапленого газу, то, я, як казала, з 1 травня є зміни. Вона надається на календарний рік один раз в готівковій формі. Але кожного року необхідно писати заяву, звертатись до органів соціального захисту населення і писати заяву на отримання цього виду субсидії. І хочу ще зупинити, що до 1 травня особи, які мали право на пільги і звертались за субсидії, то їм призначалась субсидія з урахуванням пільги. З 1 травня всі пільговики повинні визначитись, який вид допомоги вони бажають отримувати. Тобто це або пільга, або субсидія. А скажіть, будь ласка, от з вересня, так, у нас підвищується плата за електроенергію. Чи буде перерахована субсидія в такому разі? Так, субсидія буде перерахована автоматично. При цьому хочу сказати, що ніяких нових програмних комплексів ми не будемо ждати, ця субсидія перераховується всі, хто отримує субсидію. Зі зміною тарифів з вересня місяця все буде перераховано автоматично і розмір субсидії буде збільшено. А на який термін призначається субсидія? Субсидія призначається на календарний рік, також вона призначається на опалювальний, неопалювальний період, але не більше, ніж на 12 місяців. Тобто, ну, якщо для прикладу, якщо особа, сім'я звернулася в серпні місяці вперше, субсидія буде нарахована до кінця опалювального періоду. Тобто це буде до квітня 2017 року. І буде вона нарахована в розмірах з серпень-вересень, як на неопалювальний період, з тарифами на неопалювальний період. І з 1 жовтня вона буде перерахована як на опалювальний період, розмір її буде вже з урахуванням теплопостачання, а вже з травня послідуючого року вона буде перерахована автоматично на слідуючий період. Добре, а скажіть, будь ласка, чи можна призначити субсидію без урахування громадян, які зареєстровані, але не мешкають за певною адресою? Так, це в даному випадку звертатись можна, звертаються на комісію, на розгляд комісії і надають довідки, що в складі сім'ї є особа, яка на даний час не проживає, підтверджується довідкою, або це навчання, або це служба в армії, от, або людина взагалі виїхала за кордон на роботу. А якщо вона, наприклад, мешкає на сусідній вулиці? Ну, я не знаю. Ну, наприклад, так, там батько живе в одній квартирі, донька одружилася і мешкає в іншому приміщенні. Ну, в даному випадку соціальний інспектор складає акт матеріально-побутових умов проживання. І якщо з'ясовується те, що дійсно дитина ця не проживає з батьками, не проживає довгий час, а не таке, що вона зареєстрована за цією адресою і проживає за цією адресою, а батьки указують, що вона проживає на сусідній вулиці. І взагалі, якщо призначається субсидія, то норма більше, чим більше склад сім'ї, тим більша норма призначення субсидії. Розмір субсидії більше. Добре, на жаль, у нас залишилось не так багато часу. Останнє запитання. Багатьох громадян хвилює питання, чи не пов'язано отримання субсидії з втратою в наступному права власності на житлове приміщення. І чи не доведеться потім державі ці гроші якимось чином повертати? В даному випадку повертати кошти не потрібно. Це допомога держави на житлово-комунальні послуги безготівково, на вугілля і тверде паливо, і скраплений газ в готівковій формі. І це не пов'язано ні з якими. Це не, скажімо так, не суда, не
не дає держава ці кошти для того, щоб вони були повернуті. Нура, пані Таміла, я дякую за те, що завітала до студії. Дійсно, така гаряча тема в нашій програмі «Гаряча лінія». Я сподіваюся, що ви будете повідомляти про всі якісь зміни, новації, що стосуються цієї теми. Побачимось в ефірі. На все добре.